14 грудня – день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Ці люди гасили пожежу в реакторі, евакуювали людей, розчищали дах 4-го енергоблоку, а із засобів захисту мали лише звичайну форму та робочі рукавиці. Вікторія Балецька поспілкувалася із двома ліквідаторами аварії на ЧАЕС – Юрієм Гнатюком та Андрієм Савустьяном. Їхні спогади далі. Макет 4-го блоку – це якраз той блок, який зірвався. От показано, де якраз вибух цей пройшов. 80-річний Андрій Савустьян пригадує, у 1985-му повернувся з Афганістану, а за півроку його відправили на Чорнобильську АЕС. Це приказ. Ну і що мені залишалось робити? Прийшов додому, сказав, чемоданчик зібрав і поїхав, залишив сім'ю. Страшно не було. Трошки не ніколи страшно. Після Афгану нічого не було страшно якось, я вам чесно скажу. Андрій був командиром групи важких гвинтокрилів. Потрібно було дезактивацію території, дезактивацію, тобто очищення, дезактивація, очищення території станції, очищення блоків, населених пунктів 10-кілометрової, 30-кілометрова зона. Так працював понад 2 місяці. Засобів захисту практично не було. Ліквідатори носили військову форму, робочі рукавиці та звичайну маску. Металеві плити та респіратори мали лише так звані біороботи. Вони прибирали на 3-му реакторі, де радіація в 60 разів перевищувала норму. От спеціалізований транспортний робот, він не зміг всі куточки згорнути, тобто те сміття і граквіт, посилали людей з лопатами, і вони протягом тих скільки секунд мали кинути одну чи дві лопати вниз і поверталися назад. Юрій Гнатюк теж прийшов в Афганістан, і його у 1989 році на 3 місяці скерували на ЧАЕС командиром взводу. Де радіація, знаки ставили, і загорожу провірали, коротше, ремонтом займалися. Юрій та Андрій були опромінені, і це назавжди підірвало здоров'я. Такий присмак солодкуватий присмак. І коли радіацію людина брала вже більшу дозу, чим потрібно, йшла рвота і головні болі. Та катастрофа, щоб не ті люди, то не знаю, чи дожили би ми до цього часу. Тому що то було страшне взагалі. Зараз ліквідатори активно займаються музеєм. Вони прагнуть, щоб люди пам'ятали про Чорнобильську трагедію та жертву людей, які ліквідовували наслідки аварії. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».